І наостанок про порятунок фазанятка. На Дніпропетровщині на трасі водії кількох автівок стали свідками того, як мама фазаниха переводила через дорогу своїх пташенят. Одне відбилося від виводку і зупинилося посеред шляху. Водії якийсь час чекали та зрештою вирішили допомогти. Так не бери його руками, на його не прийме. Прийме, так? Це відео порятунку за збігом обставин зафільмував заступник головного рятувальника області. Олександр Шевченко жартує. Його колеги щодня рятують людей, однак це викликає значно менше резонансу, ніж допомога тваринкам. І певнить, мале фазанча благополучно повернулося до родини, і мама від нього не відмовилася. Я потім дивився, ми коли вже поїхали, то все було добре. Вся ця зграя разом з тим одинаком пішли по цим справам.